Кримінальна хроніка на Дніпропетровщині жорстоко вбили колишнього тюряжника. Мертве тіло із проламаним черепом та відгризаною рукою знайшли за кілька тижнів після того, як чоловік таємничо зник. За висновками судово-медичних експертів, людина померла в стражданнях. Про мотив злочину і того, хто власне вчинив звірство, дивіться просто зараз. Увагу одного з місцевих жителів привернула зграя собак. Тварини по части бігали до ось цього покинутого будинку, а повертались із м'ясом в зубах. Звідки в розваленій хаті такі делікатеси? Зайшовши всередину, допитливий чоловік вжахнувся. На дивані з розтрощеним черепом та відгризеними частинами тіла лежав покійник. Ну він вже почав розлагатися. Я є не тримався, щоб не блівануть. Потім вибіг на вулицю, визвав 102. Особу вбитого, тіло якого пролежало не менше двох тижнів, встановили за відбитками пальців і татуюванням на руці. Досвідченого тюряжника звали Михайлом. Йому було 46 років. Того, хто вкоротив чоловікові віку, впіймали не одразу. З часу скоєння злочину до затримання минув місяць. Подозріваємо 28 років, він раніше судимий, вів антисоціальний образ життя. На допиті молодик зізнався, колишнього співкамерника вбив після почутої під час застілля образи. Мовляв, той замість вибачень розкидав посуд і ліг спати. Така поведінка гостя розлютила Олександра. Він жорстоко побив Михайла на очах рідного брата. Ну на ньосу та куда. Куди ви на селі не Ну, сюди. Ось, в Від отриманих поранень серце Михайла зупинилось тієї ж ночі убивця та його брат позбулися мерця. Даби скрыть сліди приступлення мужчини отволокли тіла погіпшева в заброшене здание по этой ж улице. Ми його з коврика підняли і бросили на диван». з коврика падаємо, як ви за ноги, брат за голову? Да. Ну я от за ноги дідувала. І отак от ми повинні. Наразі убивцю, який розтрощив співпляшникові черепа, тримають під вартою. Сидітиме душогуб довго. Санція цієї статті передбачає позбавлення волі у вигляді тримання під вартою від 7 до 15 років. А от чи світить загратування родичу вбивці? Хто він у справі? Свідок чи співучасник злочину? Правоохоронці запевняють, статус 27-річного хлопця, який допомагав рідному братові позбутися мертвої жертви, визначать найближчим часом. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9-го каналу.